Вітаю на каналі Смакуй! Сьогодні незвично готуємо звичну страву. Всі інгредієнти внизу під відео. А я вже помив картоплю, набрав води у каструлю і додаю трохи оцту, для того, щоб картопля не розварилась і отримала приємний аромат. Можна замінити оцт на сік лимона. Картопля вариться, а я тим часом підготую паніровку з житнього хліба. Обрізаю корочки з усіх боків, а сам м'якиш натираю на терці. Зі сторони може здатись, що я граю на старовинному музичному приладі. Ці хлібні крихти треба підсушити в духовці 5-7 хвилин при 160 градусах. Я для цього використаю аерогриль. Викладаю на деко, на пергамент, розрівнюю по поверхні і відправляю сушитися. Можна також підсушувати і на сухій пательні. Тим часом замариную цибулю. Беру червону цибулину і нарізаю найтонкішими напівкільцями, але можна і кільцями. Закидаю все до миски. Додаю сіль, цукор, яблучний оцет, але перед оцтом спочатку ошпарюю цибулю кип'ятком. Все добре перемішую і залишаю маринуватись на 10-15 хвилин. А крихти хліба в пічці я періодично перемішую, щоб вони не злипались. Картопля вже зварилась, я, мабуть, її таки трохи переварив, воду злив і дав їй трохи охолонути. Зовсім трохи, бо вона досі гаряча, і я ледве можу тримати її в руках. Тим не менше, очищую її від шкірки та нарізаю товстими шайбами, кільцями, мінімум 1 см завтовшки. А поки я це роблю, у вас є неймовірна нагода допомогти українському YouTube. Як саме? Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили, і напишіть в коментарях, з якої країни та міста ви дивитесь. А я вже розтопив вершкове масло на пательні, додав до нього трохи куркуми і ткмину, перемішав і викладаю картопляні кільця. Обсмажую їх по 1-2 хвилині з обох сторін до гарної золотаво-жовтої скоринки. Подивіться лише, яка апетитна картопля. Ну а тепер займемось рибою. Можна використовувати кулінарні ножиці. Якщо кілька ціла, то необхідно відрізати голови, випотрошити, вийняти хребти з кістками. А я все це роблю за допомогою ножа і рук. Повертаємось до нашої картоплі. Її бока треба присипати крамблом з житнього хліба. Але, якщо картопля вже охолонула і трошки підсохла, то я пропоную змастити її бока олією. І після цього присипати хлібними крихтами. Зверху на картоплю викладаю мариновану цибулю. Філе кільки згортаю рулетиком. Дуже це охайно і обережно роблю, бо вона тендітна. І виставляю зверху на цибулю. Щоб вона не розкрилась і не впала, використовую зубочистки. От така краса виходить. Ну і наостанок прикрашаю зеленню. В мене це кріп. Додаю по гілочці до кожної рибини. Страва готова. Всім смачного!